житловий комплекс «Діброва парк». Пане Олексію, чимала увага нині прикута саме до Харківщини, тож саме звідти і пропоную розпочати наше обговорення. Пам'ятаємо чудово, що вчора президент, він сказав про те, що прикордоння взято під вогневий контроль наших Збройних сил. Ми бачимо, що росіяни не просуваються, і навіть їхні так звані воєнкори бідкаються, що їм там бракує сил і ресурсу взагалом для проведення будь-яких наступальних дій. От як би ви оцінили ситуацію зараз, саме в прикордонні, і чи може бути таке, що ця операція, вона може завершитися, так? Тобто росіяни повернуться назад на свою територію Росії? Навряд чи вони повернуться. Вони захопили два плацдарми, вглиб 3-5 кілометрів, ширше 13-15 кілометрів. Це якраз плацдарми по фронту для наступу бригади. Бригада атакує по фронту на вшир на 10-15 кілометрів. На 40 кілометрів атакує дивізія, там 18-та дивізія. Якщо ці дві ділянки з'єднати, вони спробують, то це буде якраз фронт, по якому може атакувати дивізія. Вони витратили приблизно 15% свого ресурсу, я маю на увазі не вбитими, а те, що вони задіяли від того групування, що там знаходиться, 18-та бригада, дивізія 138-ма бригада, африканський корпус із найманців, які воювали в Африці. Тому те, що вони кажуть про брак ресурсів, брак ресурсів для чого? Щоб захопити Харків, вони не планували, бо така кількість живої сили та техніки, росіяни чудово розуміють, не здатно було не оточити, не тим більше захопити це місто. Вони більше людей задіяли для штурму, наприклад, Авдіївки. Авдіївка – це 30 тисяч населення, щоб порівняти розміри. Mm-hmm. Харків – це город нелюдний, там чудово, не кажучи про більшу площадь і про все, що там є в тому місті. Тому яка в них була мета? Декілька, одної не буває. Це розтягнути нашу оборону, відволікти наші сили, ми ж туди додали резерви, і спробувати підтягнутися як можна ближче до Харкова на відстань 5-10 кілометрів, це прицільна дальність для ствольної артилерії, щоб можна було обстрілювати Харків вже не тільки плануючими бомбами, не тільки ракетами, а ще й безпосередньо артилерії, тримати місто під вогневим контролем артилерійським. Вдасться їм це зробити чи ні? Ті фортифікації, про які багато хто розповідає із офіційних представників, це цивільно-військова адміністрація, керівництво військово-політичної країни, я ще не хочу називати, рекламувати певні блогери, які теж доволі відомі, вони аналізували те, що відбувається безпосередньо, які фортифікації там побудовані, і є резюме таке, що вони побудовані непогано. Там, кращого можна краще, щоб покращувати можна безкінечно, але має бути певні принципи. Тобто має бути залізобетон, має бути капсули збереження життя, так звані при масових обстрілах, має бути ходи між лініями, має бути системи зв'язку, проводного зв'язку, який глушиться репом, і так далі. Міста для артилерії, все, що це не просто. Чомусь дехто думає, що фортифікація – це поставити зуби дракона і вирити канал. Ні, це не фортифікація. Фортифікація робиться трошки по-іншому. І начебто там все добре. Тобто шансів росіян підійти впритул, скажімо так, до Харкова, мало. Казати, що нема взагалі, це на війні так неможливо. Навіть це просто не треба казати, щоб не наврочити, як то кажуть. Шансів, судячи з того, що ми там маємо, в них дуже мало просунутись на оцю відстань для прицільного вогню артилерії. Пане Олексію, але навіть без прицільного вогню артилерії, на превеликий жаль, Харків постійно під обстрілами, ворожа авіація скидує КАБи, авіаційні бомби, і президент був у регіоні і говорив про те, що система протиповітряної оборони – це те, що зараз є необхідним, щоб просто зберігати життя, тому що вчора ми бачили ці жахливі кадри, де били по гіпермаркету, де били по житлових кварталах, по центральних частинах міста, причому вихідний день – посеред дня, де зрозуміло, що чимало цивільних людей просто будуть перебувати на вулицях врешті. Які методи протидії вони можливі взагалі? І чи не вистачає тут якраз таке рішення від наших партнерів політичної волі, щоб бити зброєю по території Російської Федерації?
Ну, знаєте, політичної волі не вистачає. Всі інші аргументи, вони вже, ну, просто не цікаво слухати. Це такі якісь дитячі відмазки, ну, знаєте, діти в першому-другому класі, вони інколи краще вигадують, коли хочуть щось таке, знаєте, сказати неправду, скажімо так, чи щось приховати. Тому тут тільки політична воля. Ну, зараз йдуть розмови про те, що нам треба робити навіть контрнаступальні дії на цих ділянках, де ворог просунувся на Харківщині, для того, щоб відігнати його з наших територій. Ну, тоді питання для партнерів. Нам дійти до кордону і стати, і все. Ну, от просто нам треба гнати російські війська. Ну, от гнати стільки, скільки ми можемо відігнати для того, щоб створити зону безпечну для міста Харків. Інакше не можна переходити кордон. Ну, це якась маячня. Ну, це просто дуже-дуже якось важко і дуже боляче коментувати. По території Росії, не по території Росії, по військовому об'єкту на території Росії стріляти не можна. Що кордон теж не можна переходити для того, щоб відігнати ворога. Що ще нам можна робити? Ну, це, знаєте, якось є певні правила та традиції, ще так називають, ну, воно так і зветься, правила та традиції війни, і є те, що прописано під військовими злочинами. Ми не робимо військових злочинів, у нас з цього боку претензій немає. Чи маємо, чи не маємо ми право атакувати військові об'єкти на території ворога? Маємо право. Згідно міжнародного закону, ми маємо право, де б вони не знаходились, на тимчасово окупованих територіях. Я маю на увазі військові об'єкти росіян, чи пов'язані з військовими об'єктами, чи на території Російської Федерації, чи на території інших країн, чи навіть в Антарктиді. Ми маємо право, згідно міжнародного закону, ці військові об'єкти нищити. Тому ці розмови, що щоб не було ескалації, давайте не будемо стріляти по території Росії. Але ми не по території Росії стріляємо. Взагалі, для військових такого поняття, як адміністративний чи державний кордон, не існує. Для них є карта бойових дій, там є рельєф місцевості, є наша позиція, ворожа позиція, і треба ворога нищити. Байдуже, є кордон там адміністративний, чи його нема, чи державний кордон, немає значення. Так не плануються бойові дії. Бойові дії плануються по рельєфу місцевості, по можливостям своїм і по враховуючи можливості фортифікації чи там сили ворога. Тому, якщо ми далі будемо, ну, давайте відженемо їх до кордону, станемо, почекаємо, як вони там за 10 кілометрів за кордоном, на Білгородщині знову зберуть війська і знову будуть атакувати. Ну, це, знаєте, це якась така, я навіть не знаю, що, з чим це порівняти, з якоюсь такою дурною грою. Пане Олексію, трохи детальніше хотілося б поговорити про ситуацію на Куп'янському напрямку. Відтак, відомо, що окупанти безуспішно намагаються покращити своє тактичне положення в районах М'ясожарівки та Новоїгорівки. Ну і також, за останніми даними, вони наростили кількість штурмів. І, на вашу думку, з чим може бути пов'язана така активізація ворога і які цілі номер один для окупантів на цьому напрямку є наразі? Ну, з чим пов'язано? З тим, що вони вже підготували і долучили, чи долучають щонайменше 120 тисяч, які готувалися всю зиму, проходили не тільки курс молодого бійця, а ще бойове злагодження. Ну, колишній міністр оборони Шойгу казав, що вони здатні створити щонайменше дві новітні армії. Тому от і наше головне управління розвідки, Служба безпеки, ставка Верховного головнокомандувача казала, що саме кінець травня, початок червня, може навіть липень, це буде максимальна активізація росіян. Тому тут нічого несподіваного для нас немає. Що вони хочуть зробити на Куп'янсько-Ліманському напрямку? Ну, очевидь, вийти на Куп'янськ-Вузловий, бо вони активно користуються залізницею, ну, іншими дорогами для того, щоб покращувати логістику. Вони це, ну, вивчили ці, чи знали, ну, чи знали, що війська, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, їх треба постійно підживлювати. Не можна привезти в підрозділ одразу багато чогось, на мастильних, набоїв, там, снарядів, бо треба тоді робити десь біля лінії фронту склад, який буде дуже швидко вражений. Тому треба підвозити невеличкими партіями, але постійно. І для цього потрібна логістика. Куп'янськ-Вузловий – це наша логістика, це залізниця, яким ми теж активно користуємося. Тому, звісно, вони туди прагнуть підійти. Знаєте, знов-таки, ми тільки що поговорили про те, що не має великого значення адміністративні кордони.
так само не має великого значення назву населених пунктів. Вони важливі з точки зору, ну, політично, ми розуміємо. Кожен населений пункт, що він звільнений, чи захоплений, це певна реакція всередині суспільства. А з військової точки зору, ну, от Куп'янськ зловив, це важливо. За нього є сенс боротися росіянам, ну і нам його захищати, тому що це наша логістика. Інші населені пункти, вони теж важливі, але вже не з військової, а швидше з емоційно-політичної точки зору. Тому вони будуть лізти на Куп'янськ, Куп'янську зловити. Дякуємо, пане Олексію. Далі пропоную перейти саме до Бахмутського відтинку фронту, тому що досить активні бої і в районі Часового Яру тримають, і росіяни концентрують чималу кількість своїх сил. Водночас за останні кілька діб поступове, повільне, але просування фіксується, зокрема, з південного флангу. Це навіть по мапі видно, що там вони найближче до самого міста врешті. Що маємо наразі тут? І як би ви оцінили оборону Часового Яру? Наскільки є великі чи невеликі шанси ви росіян підступитися, ну, прямо в притул до міста самого? Шанси в них є, вони там зосередили, ну, набагато більше сил, ніж, наприклад, на Харківському напрямку. Про це казали в нашому головному управлінні розвідки, що питання залишення Часового Яру нашими військами – це питання часу, бо ми, нам зручніше відійти на більш підготовлені позиції, щоб не дати їм просуватися далі, ніж покласти велику кількість людей, навіть неприємно це вслух казати, і, звісно, і техніки, для того, щоб просто отримати Часів Яр, тому що це Часів Яр. Вони хочуть вийти до Костянтинівки, ми ж це розуміємо. Знов-таки, це питання логістики, але для цього просуватися на Бахмутському напрямку, тримати, ну, наскільки можливо буде, будемо тримати Часів Яр. Але ще, якщо ціна стане занадто великою, то буде так, як це було в інших місцях, коли надходила команда від керівництва, що краще відійти, зберегти людей і зайняти. Цього були підготовлені, ми вже багато розмов ведемо про фортифікації, які ми мали побудувати, і які начебто, ну, більш-менш нормально побудовані, хоча ми знаємо, що в Верховній Раді створилася тимчасова спеціальна комісія для того, щоб перевірити питання БПЛА і питання фортифікації, де буде, щоб вона плідно попрацювала, щоб ми всі, от ви, я, щоб ми не з різних там якихось джерел висмикували інформацію, наскільки у нас потужні фортифікації, ще від знайомих, які там воюють, бо інформація фрагментарна і дуже різна. А коли комісія відпрацює, я думаю, що це вона зробить швидко, тут не треба там місяці чи роки на це, тоді це буде офіційна інформація, офіційна позиція, і ми маємо такі комісії довіряти, і тоді ми будемо вже точно знати, як там і що. А просування, да, можливо, це не моя думка, це думка нашого головного управління розвідки, що цілком можливо, що доведеться відходити на ті фортифікації, про які ми тільки що порозмовляли. Пане Олексію, якщо зменшити дещо масштаб мапи, ми можемо бачити, що за Костянтинівкою, в принципі, веде дорога і до Покровська, і зі сторони східної, скажімо, від міста ворог також суне на Покровському напрямку досить значними силами. Зараз від Очеретиного, ймовірно, будуть намагатися перерізати дорогу, яку ми бачимо на мапах. І там знов-таки... Досить... Так, будь ласка. По тій трасі Костянтинівку, але там трошечки далі з того напрямку, з Покровського напрямку, ну, там до Покровського недалеко, а от якщо до Костянтинівки, там, якщо не помиляюся, трохи 10 кілометрів від там, де бої за Часів Яр, то від, на Покровському напрямку там 30-40 кілометрів, ну, можна примірити по мапі, бо я так точно в голові до одного метра не можу утримати цю інформацію, ну, приблизно, ну, тут от, скільки 58 там зазначається від Часового Яру до Покровська. Костянтинівки, Покровське, це не принципово. Ну, ми всі ж пам'ятаємо, їздили Інтерсіті, Київ, Костянтинівка. Це потужний залізничний хаб. Скільки там виходить? 15. Ну, приблизно. І там десь 30-40 має бути від з того напрямку, де вони рухаються на Покровське, ну, так само до Костянтинівки. Ну, от з цього міста. Ну, 30 майже. 30. Ну, приблизно правильно. Ну, там, ну, як міряти? Та залізниця, ну, багато хто, ті, хто був в АТО, чудово пам'ятають цю залізницю, Інтерсіті,
часто доводилось, навіть будучи на ротації, ну там не відпустка, треба було щось привезти, таке, що не можна було по-іншому, і користувалися. Чи щось підвезти терміново, користувалися. Декілька годин ти вже ну, в Києві, і можна було там вирішувати певні питання. Ну і, звісно, цією залізницею ми також, наші Збройні Сили, користуються доволі активно. І росіяни, ну, знову таки, для них, як на півночі це був Куп'янськ-Вузловий, так на сході це Куп'янськ. Це для них, ось Куп'янськ, господи, Костянтинівка. Це для них важливий напрямок. Всі інші міста, знов таки, це важливо, не можна, не, ну, не хочеться образити людей, які там мешкають, що, ну, населений пункт, він неважливий. Да все важливе. Але треба розуміти логіку ворога, що він хоче зробити, і на якому напрямку очікувати його головні дії. По Костянтинівці вони вже по вокзалу запустили ракету, зруйнували вокзал, але залізниця працює, і ми користуємося. Тому от цей напрямок, мені здається, найбільш вирогідний для посилення наступальних дій росіян. Mm-hmm. От, на півночі це Згузловий, на сході це Костянтинівка. Mm-hmm. Пане Олексію, окремо хотілося б поговорити про запорізький напрямок, зокрема про Роботинів. І так цікаво, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук сказав, за його словами, росіяни нібито окупували Роботини вже тричі за останній тиждень, але їх там немає. Дійсно, у пропагандистських ресурсах шириться купа інформації про те, що вони нібито повторно захопили, окупували Роботини і так далі. Натомість жодних підтверджених даних цьому немає. Тож, що відбувається довкола цього населеного пункту? Ну, спочатку, що відбувається, чому вони намагаються? Яка їм різниця, по великому рахунку, стільки сил витрачати на те, щоб відсунути оцю, вирівняти лінію фронту? Якщо подобається ровна лінія? Ні. Це знов-таки логістика. Бачите, як воно цікаво. Бо це напрямок на Токмак, а от та залізниця, якою вони користуються, вже одна з трьох, на жаль. Була одна з двох, яка перевозила всі 90% всього необхідних збройних сил в Криму і на, ну, групування Дніпра, як вони назвали на Херсонщині, на лівому березі. Це була залізниця Волноваха, Токмак, Мелітополь-Джанкой. Ну і Керченський міст. Зараз вони побудували ще одну залізницю вздовж Азовського узбережжя, як можна далі від лінії фронту. Ну так само туди ж на Джанкої. Чому вони хочуть відсунути наші війська? Ну так само для того, щоб ми не мали артилерійського контролю, чи погіршити наші можливості артилерійські для обстрілу Токмака, бо якщо прирізати цю гілку Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой хоча б в одному місті, то там об'їзних шляхів немає. Це буде призупинення всього руху, що, чим вони користуються. А з приводу пропаганди, вони не дурні. І ми так з посмішкою кажемо, ну, знову збрехали. Тут, вона трошечки тонше працює, пропаганда. Постійно коли вони постійно кажуть про те, що щось захопили, а насправді не захопили, це не для того, щоб виставити себе дурнями. Це для того, щоб посіяти сумнів у людей, які чують таку інформацію. Людина починає сумніватися, а може дійсно захопили, а може там наші засоби масової інформації, от ви можете приховувати. Такі думки є. І це і є мета таких пропагандистських дій, інформаційних диверсійних дій, як він назвав. Ми ж пам'ятаємо, що війна гібридна і інформаційна складова має вагому роль. І тут нема задачі переконати нас, бо ми подивилися на мапу, і інші подивилися, і все зрозуміло. Тут ціль цієї операції інформаційної – посіяти сумнів. От ця мета. І ця мета де-не-де досягається. Коли постійно кажуть, і людина починає думати, а може дійсно, а може щось не так. Оце і є. Там, ну, вона пропаганда і інформаційна складова війни, вона трошечки тонше працює у росіян. І вважати, що вони дорогі, у них працюють інститути. Там, в тому ж самому інституті, міжнародному інституті, МІМО так званий, міжнародних відносин, Московський інститут, там є цілі кафедри, які займаються саме відпрацьовують, як треба робити інформаційні вкиди, інформаційні диверсії. Ну, от складова інформаційну складову гібридної війни, і на це витрачаються великі ресурси і великі гроші. І казати, що вони, ну, не розуміються на цьому, якраз подивитися, що відбувається в країнах, в тому числі в країнах Європи, яка реакція на нашу війну в наших дружніх країнах, наші, ну, громадян,
Ну, знаєте, сказати, що вони не вміють працювати інформаційно, це було б дуже смілива заява. Тому вони, на жаль, вміють і, на жаль, їм вдається. Тут нам треба покращувати нашу контрпропаганду. Ну, ми теж не сидимо, склавши руки, але вважати, що вони дурні не вміють працювати в цьому напрямку, це так не можна. Пане Олексію, окремо про що хотілося б ще поговорити, це, звісно, південь нашої держави глобальніше, тому що на Херсонщині наші сили продовжують утримувати плацдарм. Не до кінця зрозуміла ситуація біля Кринок, тому що один з військовослужбовців якось писав, що звідти наші війська відійшли, тому що вибили іншу ділянку на лівобережжі і створили там новий плацдарм. Офіційних підтверджень немає, тому ми не беремося якось заявляти чи говорити про це офіційно, але можемо поговорити про специфіку боїв на цій ділянці. В чому доцільність так довго тримати ті позиції, враховуючи, що і логістика ускладнена, і не бачимо ніякого розвитку, а там підрозділи під постійним вогневим контролем з боку ворога знаходяться врешті? Ну, по-перше, там ідуть постійні ротації, по-друге, там багато чого відпрацьовується для того, щоб ми не змінили наші плани, про те, що будемо намагатися звільнити Крим. Чому саме Крим? Тому що він має для росіян сакральне значення. Це, ну, з військової точки зору, це дуже важливо. Це буде контроль над великою частиною Чорного моря. Ну і політична складова. В Росії, я впевнений, точно це дуже серйозні деструктивні процеси, коли нам вдасться взяти Крим під контроль. Цей плацдарм, ну, це рух в бік Скадовського, в бік Армянського, якщо подивитись по мапі. Його, ну, є сенс його тримати, є сенс відпрацьовувати. Поки що рухів з цього плацдарму, ну, навряд чи ми будемо робити. Нам треба зосередитись для того, щоб дати відсіч на інших ділянках фронту. Туди не можна перекидати велику кількість військ наших. Але те, що ми робимо з Кримом, з системами зв'язку, з засобами протиповітряної оборони, зі штабами, зі всім, що наші постійні атаки по Криму, успішні атаки, це є ознаки підготовки наступальних дій вже безпосередньо по суходолу для звільнення Криму. Ну, треба перерізати можливості логістичних постачань в Крим. Ну і тоді те групування, яке там знаходиться, буде, ну, по великому рахунку приречене. Притримується там на місяць, два-три, скільки в них вистачить. Пане Олексію, у продовження теми про Крим, днями з'являлася інформація, зокрема, партизани руху АТЕШ писали про те, що росіяни навіть почали евакуацію частин свого особового складу із Джанкоя, відновлюють аеродроми в глибині тимчасово окупованого Криму. Знову ж таки, про що свідчать такі дії окупантів на півострові? Вони розуміють, що знищена, знищуючи їхню авіацію, знищуючи їхні засоби протиповітряної оборони, ми можемо наносити вже наші авіаційні удари, це не обов'язково F-16, це може бути наші сушки, наші міги, якщо є коридори, по яким вони можуть пролітати, і там не буде щільної, принаймні, протиповітряної оборони, то можна наносити удари, тим більше багато бомб, які нам передають наші партнери, ми вже адаптували до наших штурмовиків, для наших суд, для наших мігів, і ми можемо наносити удари, ну, це є дій для, як притеча того, що ми маємо цей півострів все ж таки звільнити врешті-решт. Сподіваюся, що може в цьому році ми почнемо ці вже операції по суходолу, може в наступному. Ну, хочеться в це вірити, але поки що, ну, нам треба зосередитись на тому, щоб дати відсіч ворогу і протриматися, не дати йому просунутися на інших ділянках фронту. Тому аеролитовище, щоб я так, то я, значить, ухилився від питання, литовище – це не тільки взлітно-посадкова смуга. Вона найбільш просто ремонтується. Там є системи зв'язку, є системи забезпечення польотів, тобто електроніка, ну, все, що пов'язане з функціонуванням литовища. Бо литовище – це не просто там забетонована площадка. І от, руйнуючи ці структури, по великому рахунку, сама по собі взлітно-посадкова смуга, вона, це не є те, звідки можна, ну, там можна сісти, взлітати, але користуватися активно, вести бойові дії, планувати бойові дії без систем забезпечення, ну, неможливо.
Пане Олексію, почули ми вас. Дуже дякуємо за такий детальний аналіз, за те, що доєдналися до нас сьогодні. І поговорили ми з вами загалом про ситуацію на фронті. Дуже вдячні. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу НГУ, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо і бажаємо тихого дня. Дякуємо вам. До зустрічі.